Автомобільні мезозой Кайнозой вже позаду. На нас чекає Ренозой. Ще один автомобіль з лінійки Zero Emission сьогодні в Женеві. Є Твізі, є Кангу, є Ренозої. Думаю, що останні два автомобілі, дві моделі будуть найбільш питомими в Україні. Хоча і третя Твізі дуже цікава і справді може знайти своє місце в руках принаймні молодих українців. Нульові викиди, нульові витрати. Хоча ні, 14,6 кВт на 100 км. Тепер будемо обраховувати витрати саме так. Сподіваємося, незабаром у нас з'явиться і відповідна інфраструктура, яку Renault показує теж на своєму стенді. Будемо чекати її появи, бо тільки тоді електромобілі справді матимуть майбутнє і в нашій країні.